Біля Запорізької атомної електростанції під час обстрілів була знищена станція радіаційного моніторингу. Вона збирала інформацію про стан навколишнього середовища. Про це експертам МАГАТЕ повідомили працівники тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції. І водночас самих фахівців МАГАТЕ не допустили до моніторингового пункту, аби підтвердити пошкодження. Інцидент стався цього тижня за 16 кілометрів від атомної електростанції. І за словами генерального директора МАГАТЕ Мар'яно Гросі, знищення однієї станції не несе прямої загрози для Запорізької станції, проте послаблює заходи її безпеки. Також у МАГАТЕ додали, що від початку війни кількість таких станцій радіаційного моніторингу із 14 зменшилася до 4.